Увесь цей тиждень держава приймає заявки на виплату 8 тисяч гривень допомоги підприємцям на період нового посиленого карантину в січні місяці. Офіційно можна подавати заявки до кінця грудня, але в уряді наголошують, чим швидше, тим краще. Наголошуємо, що виплати почнуться з 22 числа, але хочу звернути увагу, щоб люди і ФОПи, які будуть звертатися за програмою 8 тисяч гривень, не чекали 31 грудня, а подавалися швидше. Хто подасться до 21 числа, всі подачі ми плануємо розрахуватися з людьми, щоб вони отримали гроші на картки до кінця цього року. Зрозуміло, подачі вже після 21-го ми будемо намагатися максимально швидко, але тут є вже об'єктивні чинники з обробкою інформації, з виплатами грошей казначейства, тому ті люди, які звернуться після 21 числа щодо компенсації на 8 тисяч гривень, швидше всього отримують кошти вже на початку наступного року.